У кожній сім'ї є свої ритуали святкування Різдва. Дехто суворо дотримується усіх церковних канонів, але більшість обмежується святковою вечерею в колі сім'ї та друзів. Проте це свято різниться не лише традиціями, а й датою святкування. На державному рівні Різдво відзначають двічі – 25 грудня і 7 січня. Ми запитали у запоріжців, коли ж вони святкують і як ставляться до ініціативи відзначати Різдво 25 грудня. Ми святкуємо 7 числа разом з сім'єю або від'їжджаємо до далеких родичів. Наскільки я знаю, ми і повинні святкувати 25-го. Я можу, звичайно, помилятись, але якщо так потрібно буде, то, звичайно, перейдемо. 7-го? Так, 7-го січня. Це все одно сімейне свято. Його проводять, як завжди, з родиною. Це душевно і ближче, як для мене це ближче по духу. Коли це святкувати? Без різниці. Це зайвий привід лише зустрітися з сім'єю. Останні роки, мабуть, 25-го і 7-го. Ну, якось так багато знайомих, хто святкує 25-го. Ну, і також була в Європі, там 25-го святкують. То якось так стало два свята. Процитую Миколу Фольового «Геть від Москви». Тобто, це не означає, що ця дата погана. Москва присвоїла собі що? Москва – третій Рим, четвертому не бувати, так? І от саме цей наратив, він, можливо, в чомусь і мене підштовхує до святкувати 25-го, бути з Європою, а не з ординцями. Різдво 25 грудня відзначають усі християнські конфесії світу, зокрема католики і православні. Різниця полягає в тому, за яким календарем церкви здійснюють обрахунок часу. На Заході здебільшого за григоріанським календарем, а в Україні, Росії, Грузії, Сербії – за юліанським. За словами єпископа Запорізького Фотія, цьогоріч церква благословила парафії провести різдвяне богослужіння 25 грудня, аби дізнатись, чи є попит на святкування дати у грудні серед вірян. На моїй пам'яті, мінімум 4 роки, як це питання піднімається. А так, воно, можна сказати, ще 14-го року, як була окупація Донбасу і анексія Криму, от вже почали, що треба нам змінювати календар. Але вивчається думка. І ось дуже цікаві такі спостереження, що навіть на заході нашої держави не всі згодні про перехід на 25 грудня. А от до святкування двох дат священнослужителі ставляться негативно. Підготовкою до святкування Різдва передує піст. І тому, якщо ми говоримо про святкування Різдва 25 грудня, то піст повинен вже, можна сказати, початися на 2 тижні там, раніше, на 13 днів, і закінчується Різдвом. Якщо ми святкуємо 7 січня, якщо ми святкували 25 січня, з 25 по 7 піст є чи немає? Представники церкви зазначають, вони не проти перенести святкування Різдва на 25 грудня, але це рішення мають підтримати самі віряни. При цьому варто пам'ятати, що при перенесенні Різдва зміняться дати й інших свят. Зокрема, Святого Миколая припадатиме на 6 грудня, Щедрий вечір – на 31, а Водохреще відзначатимуть 6 січня. Однією з причин перенесення Різдва на 25 грудня для великого пласту населення є відокремлення від Москви. Проте, як зізнаються священнослужителі, ця думка є хибною. Чому все, що є надбання і важливе для нас, ми чомусь приписуємо іншому? Вірніше, вони приписують собі, а ми це сприймаємо, що це так і є. Тому ось і в цьому питанні це не російське Різдво, не польське Різдво, це Різдво Христове. Дата, точно дата народження Христа нам невідома, це умовна дата. І от якою цю дату ми обозначимо в церкві, от за таким календарем будемо ми і жити. У церкві додають, святкувати Різдво можна у будь-яку дату, це не є релігійним порушенням. Наголошують, важливо те, що в серці, а не яке число на календарі. Наталія Юр'єва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.